Тобто, очевидно, повинен отримати добрий заряд, і мені студенти допомогли, заряд того, що доведеться 5 днів пережити в парламенті. Бо я тільки один день прочитав, що ми будемо голосувати завтра, то настрій в мене не додався. Є відчуття того, що в людей немає відчуття загроз, тривожності ситуації. І рішення, дуже багато рішень, дуже мало спільного має з тим, що треба приймати. Мені важко гадати, що б мало відбутися, але я думаю, що ми далеко не поїдемо на нинішньому складі парламенту. Що дуже важко було очікувати прийняття потрібних в країні рішень без перезавантаження влади. Влада, цей інститут не має довіри. Чому дуже важливі зараз вибори? Дуже важливо отримати, по суті, право людей приймати рішення. Це можна реалізувати одним чином. Через вибори. Парламент не має довіри. А так, в ситуації, коли треба приймати непрості рішення, дуже важливо, щоб інститути влади мали підтримку, мали довіру. Тому мені здається, що сьогодні є феноменальний запит на оновлення країни. Цей запит люди продемонстрували, змінивши попередній режим. Але це була тільки половина вимог людей. Друга половина вимог людей, які не зняті, і від яких люди не відмовляться ніколи. Це змінити систему, змінити країну, оновити країну. А таке оновлення без зміни інститутів влади неможливо. Тому я думаю, президентські вибори завершаться тим, що ми будемо мати ще один етап виборів. Це швидко відбудеться, це не довгий період часу, але це важливо ще з одної точки зору, щоб країна мала хоча б 5 років перерви від стихійних лих, які я називаю ситуацією. Бо, на жаль, у нас вибори перетворюються дуже часто в змагання популізму, що руйнує країну. Бо от ви задали питання, якого я починав тут з розмови з студентами. Поділити можна те, що є. А для того, щоб ділити більше, щоб люди краще жили. Люди живуть від краще, коли зростає економіка. Наша задача підняти економіку, думаю, досить. Петро Олексійович в цьому плані буде пояснити.